Близько 20 побитих снарядами будинків, діряві покрівлі та огорожі. Це наслідки обстрілів російськими військовими Мішково-Погорілівської ОТГ. Окупанти гатили по вулицях. Навіть зараз на території громади можна побачити нагадування про ті прильоти. Фрагменти ракети, які вже розмінували. З жахом згадує обстріли і пані Марія. В її будинку тепер ні вікон, ні дверей. Взяли от це, от як почали стекла сипатися. Ми в хаті з дитином, ну, лягли, тому що це все трескалось. І от це дитин. У нас вот это, вот там вот же груши тоже вот такие ямы. И вот там тоже, и вот здесь тоже мы с погреба. Это не то слово передать вам. Мы на пол падали. Упали на пол, лежал. Я говорю, Ваня, ложись, сына. А дочка на работе осталась там. Говорит, Наташа, не едь. Мы легли. И потом вышли людей, вот это все, вот это вот начали бахкать. В Андрея, председателя, тоже вот это окна. Там машины. Это ужас было, да. Не передать вам. Люди на швидкоруч позавішували вікна та двері, чим змогли. Голова Мішково-Погорілівської громади обіцяє, що невдовзі глобальніше візьметься за подолання наслідків обстрілів. Зокрема, допоможуть відремонтувати покрівлі та інші пошкодження. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для Ніс ТВ.